Вітаю, шановні друзі, в ефірі програма «Чим живе область». Я Катерина Тригубова і сьогодні в нашій студії гості. А гості до нас приїхали з Баштанського району. І у нас в гостях Сидорика Олег Анатолійович, голова Баштанської райдержадміністрації. Барсегян Алла Анатоліївна, головний лікар з Центральної районної лікарні. І Білова Олена Іванівна, начальник відділу освіти, молоді і спорту Баштанської райдержадміністрації. Вітаю вас в нашій студії. Говорити, як і завжди, в цій програмі ми будемо про життя нашої області, зокрема, про життя Баштанського району. І почати я хочу з вас, Олеже Анатолійовичу, розкажіть, будь ласка, загальну інформацію, надайте нам загальну інформацію про свій район, чим він подобається особисто вам. Чому ви вирішили присвятити своє життя, своє трудове життя саме цьому району? І що вам подобається в тому, що ви робите? Дякую за запитання. Про Баштанський район можна розповідати дуже багато, і, мабуть, і доби не хватить для того, щоб розповісти все. Про нашу історію, про наших людей. Я народився в місті Баштанка, мої батьки народилися в місті Баштанка, мої дід, прадід жили в цьому місті і в Баштанському районі. Тому я корінний мешканець, і тому моя батьківщина – це Баштанський район. Тому він мені подобався, подобається і завжди все життя якби присвятив своєму рідному району. Ну, перед тим, як розповісти про наш знаменитий район, про нашу Баштанську республіку, я б хотів би спочатку зупинитися на тому, що на людях, які проживають в Баштанському районі. Це талановиті, працьовиті, добрі та гостинні люди. В Баштанському районі в 60 населених пунктах проживає 38 тисяч населення. Баштанський район був утворений в 1926 році, до 1928 року він називався Полтавський. Потім в 1928 році був перейменований, місто Баштанка було перейменоване з Полтавки в Баштанку, тому він став Баштанським районом. Баштанський район знаходиться в східній частині Миколаївської області та межує з Новодеською, Новодеським, Іланецьким, Новобузьким, Березнювацьким та Снігурівським і Жовтневим районами. В складу Баштанського району входить Баштанська міська рада і 19 сільських рад. Загальна площа Баштанського району складає 170 тисяч гектарів, що становить 7% від загальної площі Миколаївської області. Це є найбільший сільськогосподарський район не тільки Миколаївщини, а і України. Площа рілів в Баштанському районі складає 120 тисяч гектарів. Через Баштанський район протікає дві річки, це Інгул і Громоклея. Водні ресурси Баштанського району складають 1700 гектар. Якщо у нас дійсно ми з вами з'ясували, що один з найпотужніших сільськогосподарських районів, то досить логічно буде перейти до вже агропромислового комплексу, тому що багато є підприємств сільськогосподарських, які так, відомі так. Не тільки в районі, в області, але по всій Україні. Давайте про них, як вони живуть, чим займаються, хто там працює і які їх перспективи на подальший розвиток. Ну, по сільському господарству. Баштанщина має значні можливості для розвитку аграрного сектору. Це 145 тисяч гектар сільгоспугідь, із яких 120 тисяч – це ріля, що є найбільшим у Миколаївській області. Сільськогосподарським виробництвом в районі займається 79 товариств з обмеженою відповідальністю, акціонерних та приватних підприємств, 463 фермерські господарства та більше 3000 одноосібників. У 2015 році зібрано 183 тисячі тонн зернових і зернобобових культур з площі 67 тисяч гектар. Урожайність середня склала 28 центнер з гектара. Серед технічних культур провідне місце займає соняшник.
Так, у 2015 році зібрано 65 тисяч тонн соняшника з площі 32 тисячі гектар. Тобто половина земель у нас під соняшником. Ну, так склалося традиційно, що на сьогоднішній день соняшник має стратегічну сировину. Технічне забезпечення як відбувається? Значить, я ще хочу зупинитися, що незважаючи на посушливу осінь, все-таки було засіяно під озимі зернові 40 тисяч гектар. 40 тисяч гектар. Це озимої пшениці 24 тисячі, озимої ячменю 16 тисяч і озимого жита 40 тисяч гектар. І що на зараз, от погода була складною, то не було дощів, то потім без дощів зразу і без снігу мороз вдарив. Що ви, як ви бачите? Мороз той, що перший був до снігу, він шкоди не наробив. Сніг випав своєчасно, після того, як після випав сніг, і ті теж морози шкоди не наробили. Але в зв'язку з тим, що були посіви в суху землю, відповідно, на 36 тисяч гектар у нас слабі та зріджені культури. А пересівати потрібно буде, чи ще не рахували? Поки ще немає інформації, проводяться дослідження постійно. Наблюдаємо, спостерігаємо за посівами, поки ще рішення не прийнято. Технічне забезпечення, тому що сучасне сільське господарство, воно не просто потрібно знати і любити, так, те, що ти робиш, а ще і технічне оснащення потрібно, щоб було сучасним. Як справляються з оснащенням, з оновленням матеріально-технічної бази ті господарства, які працюють? Значить, практично всі господарства, які в нас працюють на нашій території, значить, вони всі мають сучасну техніку. І в принципі в нас практично ми не залучаємо додаткову техніку з інших областей. Всі встигають брати і засіяти своєю технікою поруються. Так. Про перспективи розвитку та соціальний захист ми попереду поговоримо, а зараз я хочу звернутися до Олени Іванівни. Олена Іванівна, освіта. Так. Дуже у вас гарна гімназія. Те, що, де я була, так? Я починаю з того, де я була. Велика школа у центрі. Не буду говорити, обманювати, який номер, але дуже сподобалось. Ми там були, здається, на якихось змаганнях, але і подивилися школу, дуже цікава школа. Професійно-технічна освіта, ваше училище в Андріївці, воно... Ну, просто вразило. Угу. У нас була програма про це училище, «Твоя справа» мала назву така програма, у нас була у позаминулому році. І один з героїв, скажімо так, навчальних закладів – це було Андріївське училище. Надзвичайно чудові умови, хоча і складно їх підтримувати. Хороші діти, хороші дорослі, і дуже цікаво було спілкуватися, було величезне враження. Не стоїте на місці, що робиться, як розвиваєтесь, чи складно, в чому складно, в чому легко? Дякую, Катю, за такі чудові слова. Особливо щиро, особисто вдячна за те, що почали з гімназії, тому що я пропрацювала в гімназії понад 13 років і очолювала цей навчальний заклад. Ну, надзвичайно. Дякую. Ну, зараз обіймаю цю посаду. Звичайно, тепер уже всі заклади району стали для мене ж такими самими рідними. І хочеться дійсно внести і також свій вклад, і частину своєї душі для того, щоб освіта Баштанщини піднялася ще більш на високий рівень. Хоча всі мої попередники добре попрацювали в цьому плані. І ви направду сказали, що кожний заклад, кожна є своя родзинка. Кожний заклад унікальний і в кожному закладі раді всім дітям. Тому що, якщо порівнювати із, наприклад, взяти 10 років по тому, то дітей в Баштанщині було близько 6 тисяч. Зараз наразі цифра дуже знизилася. І на сьогоднішній день це біля 4 тисяч, 3928 дитини. А десь приблизно на 100-150 учнів кожного року зменшується ця кількість. Що це за собою тягне? Звичайно, певні проблеми. Це і штатний розпис, який відповідно від зменшення кількості дітей стає менший, а трудовлаштування постає вчителів також, а зменшення класів, збільшення індивідуального навчання.
Відповідно, що це збільшення індивідуального навчання також може повести за собою і зниження певної якості навчання. Тому, звичайно, в цьому плані ми працюємо. І найголовніше те, що зараз вимога часу стоїть така, що без оптимізації навчальних закладів, на жаль, напевно, ми все-таки не зможемо обійтися. Тому що коли в одному класі навчається одна-дві дитини, ви розумієте, що повноцінного навчання, якості знань ми не можемо цій дитині предоставити. Ну, крім того, таким дітям дуже важко потім вливатися в соціум. А в цих дітей нема повноцінних свят того ж самого Нового року, День іменинника. Традиційно те, що звикли наші діти, наприклад, в міських і багатьох сільських школах також. А от скільки малокомплектних школ об'єднано вже, який, можливо, є план? Тому що район досить великий, скажімо так, відстані також великі, і з одного боку, дійсно, там одна-дві дитини в класі, 15 у школі – це не школа, а з іншого боку, якщо цим дітям добиратися до іншої школи там півдня, скажімо так, а потім півдня, піввечора, так півночі, додому, то розміри катастрофи не до такої, не такого масштабу. Півдня вони, звичайно, не добираються, але звичайно. З Красненького в Кривоозерщині до Миколаєва йде автобус 8 годин. Це вже просто така поїздка до Києва. Такого немає. Так, ну, можливо. Ну, по-перше, ви знаєте... З дорогами як? Тут як з шкільними автобусами вирішується справа? Добре, розповідаю. А таких великих відстань, звичайно, у нас немає. Але ми все-таки працюємо над тим, щоб школи першого ступеня якомога більше зберегти. Те, що у нас йде, і держава говорить про те, що маленькі діти мають бути якнайближче розташовані додому. То тут, звичайно, перша ланка, ми її залишаємо. Залишається навчальна школа. Так. Але там, якщо в школі, наприклад, з першого по першого другого ступені і 33 дитини навчаються, ну, ви ж самі розумієте, що це дійсно проблема, затрати дуже великі, і десь близько понад півмільйона йде на утримання, дотаційні ці школи, на їх утримання. А за рахунок чого? За рахунок інших шкіл. То тут, звичайно, баланс ми маємо утримувати, витримувати, вірніше, і все-таки робити певні пріоритети визначати, так, в яку сторону. Якість, але не забуваючи і про комфорт дітей, про зберегти їх здоров'я, в цьому ракурсі ми також працюємо. Найболючіше, звичайно, це наші дороги. Аби у нас були достойні, пристойні дороги, по яким можна було дітям комфортно їздити, звичайно, такі проблеми на 90%, не покривлю душею, їх би було б набагато менше. А транспортом ми більш-менш забезпечені. Звичайно, він десь потребує оновлення, не без того. Але на 70% це доволі нормальний транспорт. Знову ж таки, із-за цих доріг багато коштів йде на ремонт цієї техніки, тому що якщо поїздити кожного дня і по цим дорогам, то навіть домашні машини, ви розумієте, вони не витримують такого навантаження. А звичайно, так як буде оптимізація, потрібно буде іще транспорт. Тому що якщо возити дітей в дві зміни, знову ж таки, то потрібно буде дітям дуже рано вставати. І потім за рахунок чого плануєте вирішити кількість, щоб більша була кількість шкільних автобусів? Це районний бюджет, це обласний. Можливо, програма державна, обласна державна? Зараз виділені кошти обласної програми. Ми подали також свою заявку, сподіваємося на позитивне вирішення цієї проблеми. Дороги, там вже буде із державного бюджету теж виділені кошти. З державного так іде паралельно. Після того, як з обласного кошти, потім буде з державного ще додатково виділені кошти. Дороги загальна біда і для медичної галузі також. Йде реформа, частина відбулася, частина відбувається, попереду ще якісь реформаторські дії. Є люди, які задоволені, є люди, які не задоволені, є лікарі, які сприйняли одразу ж і вважають, що це так, це надзвичайно добре і можна працювати, є ті, хто не погоджується з тим. Як вирішуються проблемні питання, що є позитивного у медичній галузі району?
Що стосується реформи, ми вже живемо в умовах реформи протягом 3 років. На базі центральної районної лікарні знаходяться 3 структури. Це центральна районна лікарня, центр первинної медико-санітарної допомоги, а також станція швидкої медичної допомоги. Звісно, спочатку було дуже важко, тому що це єдиний організм, який функціонував на території району. І важко було розділити ці 3 служби, важко було наладити взаємодію. Але на сьогоднішній день медична допомога району надається в тому обсязі, в якому потрібно. Не страждають ні якість, ні швидкість, ні доступність медичної допомоги. Звісно, є проблеми. Вони є, як і в кожній галузі. В нашій галузі основні проблеми – це кадрова недостатність, особливо в сільській місцевості. Молоді спеціалісти, на жаль, не дуже хочуть їхати в село. Ті молоді спеціалісти, які розподіляються до нас на 3 роки, вони, на жаль, відпрацьовують, і мало хто з них залишається в сільській місцевості. Чому? Немає умов, немає роботи, немає житла. Просто не хочуть. На мій погляд, це, що стосується району, ми вирішуємо. Створюємо житлові умови. Але, на мій погляд, тут потрібна більш широка така державна підтримка. Тобто молодого спеціаліста потрібно зацікавити, надати йому якісь підйомні, якісь, мабуть, земельні ділянки, житло, звісно, те комфортне, яке він потребує. Потрібно, мабуть, піднімати ставки для цих молодих спеціалістів, тобто зацікавлювати їх. Тому що дійсно кадрова проблема для нас на сьогоднішній день актуальна. Особливо на ФАПах, амбулаторіях, де працюють в основному люди пенсійного віку. І ми вдячні, що вони працюють, і дай Бог їм здоров'я, довгих років життя, тому що надія і сподівання лише на них. Інші проблемні питання – це, звісно, недостатність фінансування галузі охорони здоров'я, а також недостатня матеріально-технічна база. Але в цьому напрямку, звісно, під лежачий камінь вода не тече. Ми працюємо, ми стараємось разом з районною владою залучати інвестиції, залучати, піднімати сільські громади, тому що самим нам, бюджетом центральної районної лікарні, центру первинної медико-санітарної допомоги, не справитися. На сьогоднішній день, дякуючи районній раді, нам делегують кошти сільські ради на підтримку районної програми протидії туберкульозу, тому що ситуація по туберкульозу край критична в районі. У нас традиційно високі показники захворюваності, поширюваності на туберкульоз, а в минулому році великі показники захворюваності серед дитячого та підросткового населення. Тому на сьогоднішній день сільські ради делегують кошти на виконання районної програми протидії туберкульозу, і ці кошти будуть направлені на закупівлю рентген-плівки, на доїзд хворих до санаторію, а також на туберкульозну діагностику. Також делегуються кошти на закупівлю гемоаналізатора і коагулометра. Це сучасні апарати, які стоять в обласних лікарнях, в міських закладах охорони здоров'я, там, де за лічені хвилини можна отримати результат аналізу крові на 18 параметрів, і жителям, в тому числі сільських амбулаторій, не потрібно чекати час і приїжджати повторно в центральну районну лікарню, можна отримати результат аналізу в день звернення. Також у нас в районі в цьому році плануються 2 високовартісних стратегічних проекти для нашого району. Це створення хосписного відділення на базі Баштанської центральної районної лікарні, а також відкриття гемодіалізного відділення на 5 нирок, також на базі Баштанської центральної районної лікарні. Будемо сподіватися, що все вдасться вам це зробити. Соціальний захист. Багато є людей, які його потребують, тому що, на жаль, економічний стан кожного з нас погіршився, і людей стає більше. Додалися до них і сім'ї тих, хто є учасниками антитерористичної операції, додалися ті, хто є самі учасниками антитерористичної операції, їм потрібна і медична допомога, і соціальна допомога, і реабілітація, і сім'ї, це діти, яким також потрібна увага з боку вчителів. Тобто це комплексне таке питання. Але ж, Анатолійовичу, що робиться в цій царині? Значить, на обліку в Баштанському районному управлінні соціального захисту населення перебуває 5173 сім'ї. Це 11 960 пільговиків, які на сьогоднішній день отримують державні допомоги по різним напрямкам.
По субсидіям сьогодні призначено 7,5 тисячам сім'ям призначені субсидії. Це в два рази більше, ніж в минулому році. Тобто велика нагрузка йде на наших працівників соцзахисту. Да, та війна, яку розпочали наші молодші брати, внесла теж свої коригування і для роботи управління соціального захисту. Це перше, що ми з чим, які проблеми у нас виникли, це зустріч наших біженців з Автономної Республіки Крим, з Луганської та Донецької областей. В даний час на території району проживає 81 сім'я, це 117 чоловік, із них це 25 дітей. Відповідно, була їм надана продовольчі набори, були надані речі першої необхідності. На сьогоднішній день проблем, якби, ну, допомагаємо чим можемо, проблем поки немає. Велика увага приділяється в роботі з військовослужбовцями, які приймали і приймають участь у захисті нашої країни від російських загарбників. На обліку управління знаходиться 4 інваліда війни, 172 учасники бойових дій, із них 10, які мають поранення, а також 4 члени сім'ї загиблих учасників АТО. У нас 2 людини загибли, діти їхні залишилися. Всім вищевказаним громадянам надано пільги та житло на житлово-комунальні послуги. Також у нас зараз проходить службу 286 чоловік в зоні АТО, які теж отримають пільги 100%. Ми їм відшкодовуємо сплату комунальних послуг 100%. Ну, тобто вдається по всім категоріям населення, які потребують допомоги, так, дійсно, так, якісно так. Її надавати. Саме головне на сьогодні, це ми зберегли в кожній сільській раді працівника соціального захисту, який отримує на повну ставку. Вони знають на місцях, як люди живуть, де живуть, вони йдуть туди і в грязь, і в слякоть, йдуть до людей, допомагають, і в цьому напрямку це дуже добре. На жаль, невпинно спливає наш час, 3 хвилини залишилось, але все ж таки багато ще чого потрібно сказати. Давайте подивимось сюжет про проєкт міжнародний, так, в якому бере участь Баштанський район, дуже активно і дуже успішно. А потім хвилина залишиться для того, щоб такий висновок зробити нашої бесіди. Будь ласка. В Мар'ївській сільській раді 2 школи – Мар'ївська і Виноградівська. 2 чудових, затишних дитячих садочки. Медичні заклади – у Виноградівці сімейна амбулаторія, а у Мар'ївці – фельдшерсько-акушерський пункт. Проєктною діяльністю члени Мар'ївської сільської громади зайнялися одними з перших в районі. Наступним кроком стала участь у європейському проєкті «Створення безпечного середовища для молоді». Завдяки цьому в селі з'явився власний молодіжний центр. Маючи досвід, мар'ївці вирішили спробувати свої сили в проєкті Європейського Союзу програми розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Розпочали зі створення громадської організації, дали назву «Агенція сільського розвитку». Почали роботу з впровадження свого першого енергозберігаючого мікропроєкту «Заміна вікон у Мар'ївській школі». В ще одному селі, яке входить до складу Мар'ївської сільської ради – Виноградівці. В рамках проєкту Європейського Союзу програми розвитку ООН було реалізовано енергоефективний мікропроєкт. Задля економії електроенергії встановлено сонячні батареї, оновлена електрична система, а для збереження тепла замінено всі вікна. Зараз в школі набагато тепліше, каже Людмила Володимирівна, директор школи. Середня температура в класах від 20 до 22 градусів тепла. У нас була створена ініціативна група дітей, які опитували жителів, ну, які самі великі нагальні проблеми села вони бачать. І одна із проблем вони поставили якраз це збереження тепла в школі. Єдине, що ми ще хочемо, це вже ми будемо працювати на перспективу – вітрогенератор. Тому що дійсно вже показала практика використання енергозберігаючої енергії, як ми її називаємо сьогодні, зелений сонячний, що дійсно він нам ще потрібен. Що хочу сказати, саме от у Мар'ївці та Виноградівці ми були рівно рік тому. Тому що оця програма, фрагмент якої ви дивилися, вона вийшла 22 лютого 2015 року. Вітрогенератор є?
Вітру немає, але те, що ви бачили, саме ці батареї, працює. Вони працюють. І крім того, також на розвиваючі технології беремо участь у різноманітних фондах, проєктах, проонівські громадські організації велику роль відіграють. І також у нас ремонт спортзалу зроблений вже в Добрій Криниці, заміна вікон у селі Доброму і в Явськінській школі, які зараз якраз триває. Тобто робота триває. Триває, так. Хвилина від кожного. Що хочете зробити найближчим часом для того, щоб галузь кожного з вас процвітала? А у вас район цілий. Да, перше, я, користуючись нагодою, звертаюся до інвесторів, які дивляться цю програму, для того, щоб вони приїздили до нас баштанки, вони будуть себе чувствувати тут комфортно. Зробимо всі умови для того, щоб у нас інвестиції залучалися в наш район. Будь ласка, приїжджайте до нас, будемо вас зустрічати з хлібом і сіллям. Дякую, Володимир. Тільки разом. Разом із батьками, з вчителями, з усією громадськістю ми можемо навчити наших дітей любити свою Україну. Перелину нашого степу, нашу рідну Баштанщину. Ми даємо дуже гарні знання. Діти навчаються в різноманітних вищих навчальних закладах, як України, так і за кордоном. Але для того, щоб вони захотіли повернутися до нас назад, залежить те, як ми на місцях спрацюємо. Чи буде їм куди повернути, чи будуть у них робочі місця, чи буде їм де жити, чи буде їм комфортно. Тільки разом, громадою, всі разом ми зможемо це зробити. Чудові слова, Алла Антонівна. Незважаючи на важкі часи реформування для медицини, ми робимо все в Баштанському районі для того, щоб ці проекти, які я перерахувала раніше, запрацювали, для того, щоб це були додаткові робочі місця для молодих спеціалістів, і щоб в наша баштанська медицина процвітала, вона славетна своїми традиціями, і я думаю, що в майбутньому все у нас буде добре. Дякую за те, що ви були з нами цей час. Приходьте, приїжджайте до нас іще, тому що дійсно говорити є про що, розповідати є про що, і побачити в Баштанському районі є що, повірте мені. А найближчим часом у неділю, так, у 20.05, дивіться чергову програму «Орієнтована на громаду», там буде село Новоіванівка. Чудове село, яке також бере участь у міжнародному проєкті, проєкті Європейського Союзу програми розвитку ООН. Місцевий розвиток орієнтований на громаду. Новоіванівка на Баштанщині. Я ж прощаюся з вами до наступної зустрічі в ефірі телеканалу «Миколаїв». На все добре.